Україні заборонили тестувати косметику на тваринах. Мовляв, це допоможе поліпшити якість продукту і зробити його безпечнішим. Натомість Кабмін запропонував альтернативний спосіб тестування – пробірки з людськими клітинами, синтетичні аналоги шкіри і навіть комп'ютерне моделювання. На всій косметиці з'явиться відповідне маркування, що відповідає європейським зразкам. Ми запитали у народних експертів, як вони ставляться до тестування косметики на тваринах та на кому її варто тестувати. Ну, взагалі-то, я рахую, що в сучасних умовах можна вже від цього відмовитись, тому що штучний інтелект запобігає тестуванню взагалі будь-на кому. Можна створити якусь там модель і робити це таким чином. Тому я так думаю, що скоро так і буде взагалі. Дякую. Дякую. Вам цукерочка завітає. Дякую. Спасибо. Тестувати можна і без тварин, ви знаєте, що туди входить. І проведіть тести на ті вещества, які вредні. Дякую вам за відповідь, ось вам цукерочка. Це вопрос ненормальний. Ні, ви що? А на кому тоді тестувати? На себе, на людях. Не треба, і на тваринах, мабуть, теж не треба. А як же тоді бути? Ну, можливо, треба менше користуватися косметикою. Дякую вам за відповідь, цукерочка. Дякую вам. Дякую. Гарного дня. Негативно. А чому? До того, що то смішно. Безпредел. Немає куди гроші дівати. Ну, це ж косметика, продукт такий сугубо для людей, мені кажеться. Поэтому, ну, пусть тестують на людях. Для цього є спеціальні моделі, які записуються. Зачем мучити животних? Это плохо, поскольку, ну блин, это же животные, это такие домашние, милые, которых ты гладишь. И представьте, вы запихиваете своей любимой собаке трубку в желудок и пускаете химию, которую вы красите на свое милое личико. Я плохо отношусь к тому, что издеваются над животными, потому что у меня всю жизнь были животные. Я не могу представить, чтобы на моих животных, допустим, какие-то ставили эксперименты. Но если брать, например, таких как крыс, то я, в принципе, не против, потому что... Ну, їх і так слишком много, я думаю, нічого з ними такого масштабного не случиться, якщо будуть якісь експерименти. Погано. А чому? Тому що мені їх жалко. Вона більше отрицательна, ніж положительна. Ну, живі существа незаслужено страждають. А дівчатки, жінки, вони прекрасні і без косметики часто бувають.